цьому випуску про новий поїзд, нову технологію плазмового напилення, першу в Україні промислову систему накопичення енергії потужністю 1 МВт, офіси на колесах і багато іншого. Поїхали! Суднобудівний завод «Океан» відновлює працездатність сухого доку, що, до речі, є одним з найбільших в Європі. Довжина його становить 355 метрів, ширина 60 метрів, а глибина 17,1 метр. Щодо відновлення, то зараз розпочаті роботи зі створення нового затвору сухого доку, що важитиме 800 тонн і складається з 8 секцій вагою близько 100 тонн кожна. Завершити роботи по відновленню затвору сухого доку планується у четвертому кварталі 2021 року. Новий затвор забезпечить надійне перекриття камери і, відповідно, надасть можливість штатного використання сухого доку. І в свою чергу, відновлений сухий док дасть можливість суднобудівному заводу «Океан» приймати в ремонт великовантажні судна та реалізовувати унікальні суднобудівні програми. Так, судна до 355 метрів будуть, і це добре. А зараз, звісно ж, менші довжини. Прес-центрі відзначили, що 8 квітня прибуло для проходження ремонту судно «Солка-2». Розміри його скромніше. Довжина 113,9 метра, ширина 13 метрів, а осадка 3,7 метра. Судно «Солка-2», що прибуло до ремонту, побудовано в 1970 році у Словаччині. Планується провести ремонт гвинтосторнового пристрою, донозаборної арматури. Крім цього, буде проведена дефектація та очищення, відновлення і фарбування зовнішньої обшивки, конструкції корпусу та цистерн. Крюківський вагонобудівний завод проводить пробігові випробування нового дизель-поїзду ДПКР-3-002. Мета пробігу – перевірити роботу всіх систем у Русі. Усього за пробіг планується подолати 500 кілометрів. Маршрут випробування – Кременчуг-Люботин-Кременчуг. Нагадаємо, що це другий дизель-поїзд із контракту 2018 року на складання 6 дизель-поїздів для Укрзалізниці. Перший був переданий Укрзалізниці 27 грудня 2019 року. Спитаєте, чому з 18-го року лише другий поїзд? Відповідь однозначна, ви її знаєте. Нагадаємо, що перший поїзд партії ДПКР-3 спочатку працював на маршруті Київ-Аеропорт-Бориспіль, потім його перевели на маршрут Черкаси-Сміла. Щодо іншого, то Крюківський вагонобудівний завод виготовив другу партію вагонів-хоперів для компанії «Кривий Ріг Цемент». Друга партія склала 50 вагонів. Уточняється, що всього замовлено 140 цементовозів моделі 1970-75. Першу партію, 40 вагонів, замовник отримав 10 березня. Друга партія, як вже зазначалося, склала 50 вагонів хоперів. Третю партію в кількості 50 вагонів заплановано відправити замовнику впродовж квітня. Вагони мають вантажопідйомність 74 тонни. І ще, відзначається, вагони мають покращену конструкцію з антивандальним захистом. Щодо останнього, то без коментарів. Далі. Промислова будівельна група «Ковальська» поповнила рухомий склад сотнею нових вагонів-хоперів вантажопідйомністю 72,5 тонни. Однак тут є але. Закуплені вагони є іноземні. Виробництво Могилєвського вагонобудівного заводу, що знаходиться в Білорусі. Прес-центрі компанії відзначають, що парк вагонів поповнився майже на 30%. І тепер в розпорядженні компанії 480 вагонів та 5 локомотивів. Так, на жаль, вагони не українські, а іноземні. Їдемо далі. Державне підприємство «Зарямашпроект» провело капітальний ремонт двигуна ДН-80 з компресорної станції «Ромненська». Відзначається, що дана робота стала пілотною щодо подібних робіт. Справа в тім, що підприємство вперше використало технологію нанесення двошарового металокерамічного покриття, що була розроблена спеціалістами металургійного комплексу ДП «Зарямашпроект». Уточняється, що теплозахисне покриття забезпечує зниження температури стінок жарової труби на 45 градусів Цельсія. Покриття виконано шляхом плазмового напилення на новому роботизованому комплексі повнофункціональної плазмової системи AR50 виробництва нідерландської компанії. До відома, технологія плазмового напилення у світі є золотим стандартом, оскільки дозволяє створювати покриття, що суттєво знижує температуру деталей і, відповідно, подовжує ресурс обладнання. Щодо технології, то відтепер підприємство виводить своє нове обладнання та обладнання, що модернізується, на новий технічний рівень, який був недосяжний раніше. Так, це дуже гарна новина. Успіхів у починанні!
Компанія ДТЕК завершила монтаж першої в Україні промислової системи накопичення енергії потужністю 1 МВт і ємністю 2,25 МВт на годину і перейшла до етапу пусконалагоджувальних робіт. Дана система призначена для накопичення, зберігання та віддачі електроенергії в мережу, а також для підтримки енергосистеми забезпеченням необхідної якості електроенергії. Мається на увазі можливість миттєво регулювати частоту мережі, що є важливо для забезпечення стабільної якості електроенергії. Дана система не нова в світі, але перша в Україні. Встановили її в Енергодарі на майданчику біля Запорізької ТЕЦ. Уточняється, що в липні 2020 року ДТЕК підписав контракт з американською компанією Honeywell на поставку літій-іонної системи накопичування енергії потужністю 1 МВт і ємністю 2,25 МВт на годину. Так, умовно. Можливо сказати, що це павербанк. Такий собі павербанк на 1 МВт. Українська компанія Polycar розробила і виготовила 4 мобільні центри надання адміністративних послуг. Дана розробка проведена згідно програми ООН із відновлення та розбудови миру за підтримки уряду Канади. Відзначається, що на сході країни такі офіси потрібні. На жаль, в офісах-трансформерах є робоче приміщення, розраховане на 4 співробітників. У робочому стані за допомогою гідравлічного обладнання внутрішній простір збільшується практично в 2 рази. Площа приймальні – 25 квадратних метрів, що немало. В офісі є все необхідне – санузел, шкафи, сейфи, водопостачання, водовідведення, кондиціонер, опалення. Для живлення електроенергією встановлений дизельний генератор. Машина повністю автономна і може працювати навіть в полі, хоча є і можливість відключення електроенергії та подачі води від зовнішніх мереж. Щодо води, то її запас значний, як і власне об'ємний накопичувач для стічних вод. Київміськсвітло отримало 14 нових автомобілів. Із них 8 автовишок Комет на 18 метрів, що виготовлені на базі шасі Івейко компанією Техкомплект. Одна автовишка Комет на 14 метрів, що також на базі шасі Івейко виготовлені компанією Техкомплект. Та один сидільний тягач з краном-маніпулятором, один вилковий дизельний навантажувач, один напівпричіп, 2 спеціалізовані автомобілі на базі автомобіля Hyundai. Черкаська компанія Intercargo Truck виготовила партію рефрижераторних фургонів на базі автомобілів Mercedes-Benz Sprinter для замовника торгової марки Квочка. Відзначається, що рефрижератори укомплектовані охолоджувальними установками Thermo King щодо рефрижератора, та він зовні має рекламну розкраску замовника. В цілому гарні машини вийшли. До відома, торгова марка Квочка є брендом агрохолдинга Авангард щодо напрямку торгової марки Квочка, та це фасовані курячі яйця. Ще це не все щодо компанії Intercargo Truck. На днях була передана замовнику, а саме компанії Self-Service, партію фургонів, що виготовлена на базі автомобілів Mercedes-Benz Sprinter. Нагадаємо, що компанія Self-Service є національним дистриб'ютором продукції світових виробників. Портфоліо нараховує понад 60 торгових марок світових та вітчизняних виробників. В компанії 26 філій. На цьому поки що все. Не забувайте про лайки, коментарі та і те, що потрібно підписатися на канал, якщо не підписались.